Про те, що пише зараз західна преса, і це максимально і для нас, нам важливо не тільки для американців, що дійсно, тут процитую, інцидент з аеростатом ставить хрест на можливості покращення відносин між Сполученими Штатами та Китаєм. Ну, це я Financial Times процитував. Американські чиновники сказали газеті, що Китай повністю підірвав спроби США налагодити двосторонню взаємодію. Ну, або ось ще одна цитата, теж важлива. Вікно можливостей для того, щоб направити американо-китайські відносини на траєкторію сталого розвитка, про що Байден і Сі домовлялися на Балі, може бути повністю втрачено. Ну, тут я вам маю нагадати, що в листопаді минулого року якраз на Балі відбувалося засідання Великої Двадцятки, під час якого Байден і Сі спробували перезавантажити відносини між двома країнами. Для американської адміністрації було дуже важливо не дати остаточно зблизитися Москві і Пекіну. Ну і для цього якраз Китаю запропонували певну дорожню карту для того, щоб налагодити відносини з Вашингтоном, для того, щоб залишитися так конкурентами або хоча б не ворогами. Держсекретар Блінкен саме 5 і 6 лютого мав бути у Пекіні, проводити переговори і, за певною інформацією, навіть готувати можливий візит президента Байдена до Китаю, але зараз це все не відбувається. Візит Блінкена скасований. Шпигунський аеростат все зірвав. Більше того, все це відбувається і на фоні підготовки візиту до Тайваню нового спікера Нижньої палати, Палати представників. Ну і зрозуміло, що це буде величезний скандал, як це було під час візиту Ненсі Пелосі. Якщо Маккарті відвідає Тайвань, то всі переговори доведеться розпочинати заново, навіть, цитує преса, дипломатичні джерела. Реакція американської адміністрації на цю історію з аеростатом зараз є максимально жорсткою. Міністр транспорту Піт Бутеджадж навіть сказав про можливість санкцій проти Китаю, але, звісно, все залежатиме від результатів розслідування. Ну і те, що ми знаємо станом на зараз, що кілька днів знадобиться для того, щоб зібрати уламки аеростату, ну, коли їх всі вже зберуть, то передадуть американській розвідці для того, щоб провести експертизу і зробити висновки. Про це повідомили у Пентагоні. Ну і ще тут важливо розібратися. Китай же стверджує, що аеростат мирний, що він метеорологічний, цивільний, а за даними американської сторони, він шпигунський і він фіксував і передавав шпигунську інформацію. Ну і таким чином збираються отримати докази. Тут, за інформацією, яка є в Сенаті, якраз кажуть, що величезна вірогідність, що обладнання, яке було на борту аеростата, знайдуть неушкодженим, ну і таким чином зможуть встановити правду. Що відбувається станом на зараз? 15 лютого Сенат у повному складі вирішив провести закрите засідання, утаємничене, дані з якого не можна буде розголошувати, і якраз на ньому із розвідкою, із Пентагоном і обговорити підсумки цього розслідування, підсумки цієї експертизи, ну і протидію Китаю взагалі. Водночас частина конгресменів стурбована, і про це дуже багато кажуть тут, у конгресових кулуарах, що ця ситуація, це загострення, може бути і на руку Росії. Що тут мається на увазі? До цього Китай надавав Москві тільки політичну підтримку в Раді безпеки ООН, але за весь час війни, і це важливо, американська розвідка не зафіксувала жодної спроби Китаю відмити російські гроші, жодної спроби дати Москві обійти американські санкції, жодної поставки військової техніки або обладнання. Ну і таким чином дуже важливо, щоб потепління у відносинах Вашингтона і Пекіна віддалило би, це ми чуємо від американських політиків, якраз від Росії ще одного з небагатьох її союзників. Таким чином, коли зараз Сполучені Штати думають про реакцію, їм важливо і жорсткою реакцією не підштовхнути Путіна і Сі в обійми один одному. Ну і враховуючи всі ці фактори, американська сторона якраз і обирає і реакцію, і вірогідність санкцій, і подальший порядок дій. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».